можу задати шмарленьку на відімі, да? Одна може. Розпром? Де? А, шмарленька, так. Ти не відім? Самозрівня. Коли то стоїть? 120. То мам промоджувати, віде? Вона годні шмарлі. Виніші. Йо, о. Так я си то вимив. Учите, учите. Як тут з тебе згодна? Добре віць. Може, та радост. Платим карту. Ну, куди? Ну. Ти без контакт? Без кошка? Йо. Так, може так ще робити. Дякую. Ну, мати за. Розкладу. 400 чих. Ти добрий. Розклад.